У Луцько-Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні віддали останню шану загиблому військовослужбовцю, штаб-сержанту Юрію Петровському. Йому було 46. Він служив на Луцькому аеродромі з 2019 року за контрактом, розповіла Суспільному його колега Валентина Кравчук. Ще з 90-х років ми служили разом з ним у військовій частині, розформували нас всіх. Потім вернулися всі на службу. В 19-му році він прийшов, я прийшла служити. І ось така трагедія. Дружина, дочка в нього була, ну, на даний момент були розлучені, але підтримували добрі відносини вони. Шкода хлопця. Ольга Олексійовець каже, служила разом із Юрієм Петровським в одній групі – радіоелектронного обладнання. З її слів, він загинув 25 вересня у Миколаєві в результаті ворожого обстрілу. Говорить, колега напередодні мав повертатися до Луцька на ротацію, але вирішив залишитися в Миколаєві. Він хотів там залишитися, робити свою роботу. Він був радістом, обслуговував по радіостанції, завжди підтримує. Завжди подзвонить, просто так спитає. Як про турботливого сина, розповідає про загиблого воїна лучанка Віра Кравченко. Золота дитина і для мами. Я до мами куплю щось, мамі несу рибки куплю, який він добрий. Ще недавно говорила мама, каже, був на аеродромі в нас тут в Луцьку, і послали в Миколаїв, і дивися, за пару днів і нема дитини. А? Який же ж добре дитя було. Для мене він був чоловіком сестри. Він в душі такий воїн був від самого початку. Він завжди такий був рішучий, цілеспрямований, такий хоробрий, ну, от, як справжній солдат. Лучани на колінах проводжали загиблого героя. Поховали Юрія Петровського на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараздя. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.